Про новий законопроєкт про мобілізацію вдруге уряд вніс з новими змінами, з новими положеннями. І напередодні ввечері ще Міністерство оборони вони видали свою інфографіку, що в основному передбачає цей законопроєкт. Давайте поступово дивитися. Отож, забезпеченість. Грошове забезпечення буде мінімум 20 тисяч гривень на місяць. Це без врахування додаткової винагороди. Додаткова винагорода на період дії воєнного стану від 30 до 100 тисяч гривень. Рівність. Буде облік для всіх. Виключаємо право на відстрочку від призову у державних службовців, працівники Нацполу, ДБР, НАБУ, прокуратури, БЕП, служби судової охорони та патронатної служби більше не матимуть відстрочки. Державні службовці бронюються, як всі, категорія Б та В – це 50% від військовозобов'язаних в певному органі. Голови міських та селищних рад, територіальних громад мають бронь. Військовозобов'язані, які працюють на посадах в органах місцевого самоврядування, 50% від військовозобов'язаних. Навченість. Після мобілізації всі громадяни проходитимуть обов'язкову військову підготовку. Це 2-3 місяці. І не можуть вони бути відправлені на фронт, якщо цю військову підготовку не пройдуть. Строкова служба скасовується, замість неї запроваджується базова військова підготовка. І людина віком 18-24 роки самостійно обирає, коли пройти військову підготовку, і вона займатиме максимум 5 місяців. Зручність. Людині не потрібно буде йти в ТЦК, щоб оновити свої дані. Це можна буде зробити онлайн. Йдеться про реєстр військовозобов'язаних оберіг. Можна буде переїжджати в інші міста без дозволу ТЦК, але треба буде за новою адресою стати на облік. Буде можливість відпочити. Щорічна основна відпустка під час дії воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами. Не менше 15 календарних днів. Військовослужбовці, які звільнені з полону, отримують додаткові 90 днів відпустки. І визначеність. Ще один такий підрозділ визначили в Міністерстві оборони. Йдеться про те, що буде чіткий термін служби на період воєнного стану. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. Призовний вік змінюється з 27 до 25 років, демобілізація буде після 36 місяців служби. Отож, далі всі ці нові, це ще не зміни, насправді, це проєкт закону, який внесений до Верховної Ради. Верховна Рада ще має його опрацювати в комітеті, в сесійній залі в першому читанні, внести свої правки, винести на друге читання і ухвалити в цілому. І лише після того зможуть набути чинності відповідні зміни. Але далі про це говоримо з юристом Центру надання підтримки ветеранам та їхнім родинам. Роман Лихачов з нами на зв'язку. Романе, вітаю вас. Так, доброго дня. Добрий день. От ви встигли вже там трошки ознайомитися з цим законопроєктом? Він там насправді майже під 200 сторінок, і опрацювати його, як на мене, я не встигла абсолютно повністю, але там певні моменти є, які б теж хотілося оговорити. Щодо призову, то на військову службу під час мобілізації нині не підлягають докторанти та особи, які зараховані до інтернатури, здобувачі професійної фахової передвищої освіти. Крім того, не підлягають також жінки-чоловіки, на утриманні яких перебувають 3 і більше дітей віком до 18 років, жінки та чоловіки, які мають дітей до 18 років, якщо другий з батьків помер, позбавлений прав, визнаний зниклим безвісти. Ось ці зміни і щодо бронювання, і щодо тих, хто може бути мобілізований у війську. І тут йдеться, зокрема, і про правоохоронні органи. І вперше, що я подумала, якщо умовно НАБУ візьмуть і мобілізують всіх чи половину, то хто ж буде тоді займатися розслідуваннями топ-корупції в Україні? На вашу думку, чи потрібно залишати, чи не залишати броні для правоохоронних органів?
першу чергу хочу сказати, що я думаю, такі зміни вносяться, бо є запит від суспільства, а чому там поліцейські не можуть воювати, там і всі інші державні службовці. По-друге, я вбачаю, що з бронюванням є певні можливі зловживання, і я знаю кримінальні справи, по яких проводять обшуки щодо незаконного бронювання працівників в ТЦК. Я думаю, що в першу чергу це запит суспільства, але цифри реально дуже великі. Мене тут цікавить це цифри от 50%. Це буде братися від штату чи наявної чисельності? Бо, наприклад, штат організації може бути там поліції і 300 тисяч осіб, а заповненість буде там 200 тисяч осіб. Ми знаємо багато некомплектів зараз, там і слідчих, і інших працівників. Тобто, якщо від штатної чисельності, то це невеликі цифри. Якщо від наявних осіб на службі, то це великі цифри. Дійсно, тобто половину поліції. Вже поліція фактично воює, є бригади поліції «Людь», яка воює на фронті, інші бригади, тобто залучені до виконання завдань. Тобто, я думаю, що тут треба розбирати, виходячи з реальних цифр, і наскільки це справедливо і доцільно. Взагалі, бо ми бачимо, що на поліцію цим самим законопроектом намагаються повісити додаткові функції перевірки військово-облікових документів, тобто функції, які не властиві поліції, а в той же час намагаються скорочувати поліції. Тобто, тут якось не зовсім зрозуміло, чому так. Угу. Зокрема, знаєте, йдеться і про те, що тепер має бути електронний кабінет військовозобов'язаного. Йдеться про цей реєстр військовозобов'язаних оберіг і через цей реєстр, відповідно, і мають приходити повістки. І тут є питання, насправді, а як не прогавити цю повістку? Це має бути якийсь застосунок? Чи це просто буде певний сайт, який там кожен чоловік або військовозобов'язана жінка має там ледве не щодня перевіряти, щоб знати, що прийшло повідомлення, що треба з'явитися до ТЦК і не прогавити, бо там, згідно з новими нормами, якщо там через певний період часу не з'явився, то мають примусово доставити до територіального центру комплектування. І ось ця діджиталізація цього процесу, таке, до речі, на Росії теж є електронний реєстр військовозобов'язаних. І наскільки він може працювати в нас, і наскільки він може бути ефективним? Я розпочну з першого. У нас досі немає документа, яким особи в державі зобов'язані мати смартфони, тобто, або взагалі мати електронну пошту і все інше. Тобто тут треба виходити з того, яким законодавчим актом зобов'язано. Мати електронний кабінет прописано, а порядок його дії, як він ведеться, як буде надано доступ. Мені це дуже цікавить там захищеність інформації, технічні рішення, які повинні бути. Зокрема, а чи видержить він навантаження оберіг, якщо в нього будуть щодня заходити десь до 10 мільйонів осіб? Наскільки ця система буде працювати без збоїв і всього іншого? Бо ми вже бачили, як реєстр електронних декларацій ліг, коли особи почали заповнювати декларації. Тобто, мені в першу чергу тут цікавить рішення. Задумка дуже гарна. З одного боку, я взагалі завжди говорю про те, що ТЦК треба макусувати від процесу оформлення будь-яких документів, щоб особа могла самостійно все заповнювати. І тоді буде якийсь сенс від того, щоб люди самостійно позаповнюють, і це збільшить цю базу. А от від хакерських атак такому
розрізі я не знаю, наскільки буде захищена ця система, бо там будуть дані про всіх військовозобов'язаних в Україні. А витік цієї інформації для ворога це досить важливо. Так, і це по-перше, і тут насправді, що цікавить першочергово, ну, підтвердження того, що людина дійсно побачила цю повістку, що вона її отримала. Тому що там прописано, що автоматично, якщо прийшла ця повістка, все, там воно вважається, там вже 17 година наступного дня, там щось таке було, що ця людина це прочитала. Але ж, ну, такого може не бути. От ви кажете, не у всіх є смартфони, наприклад. Ну, і тут же ж, знову ж таки, людина, яка ухилянт, ну, якщо там такий злосний ухилянт, так ми кажемо, ну, відмовилася від смартфону. От перейшла просто на кнопочний. Наприклад, каже, та немає в мене електронної пошти, немає в мене смартфону, немає в мене ноутбуку, все продав, здав в ломбард, наприклад. Ну, і яким чином його тоді притягнути? Ну, тільки паперовою повісткою, якщо його десь там схоплять, наприклад. Але якщо людина дійсно змогла там не побачити цього сповіщення, бо в моєму розумінні там, ну, реєстр військовозобов'язаних буде розроблений застосунок, щось там на кшталт дії, можливо, і він має там дзинь-дзинь і сповістити, що от вам прийшло повідомлення, чи вам прийшла повістка на мобільний телефон. Ну, ті, хто ними користуються, і ті, хто продовжуватимуть ними користуватися. Або повідомлення на електронну пошту. Але все це можна прогавити. Ну, я навіть по собі знаю, я електронну пошту майже не читаю, тому що в мене там тільки купа спаму приходить. І чи тут треба щось виправляти? Ну, сам по собі реєстр, там, окей, він має бути і має там об'єднувати всю інформацію і всю тримати десь там в одному місці, де я так непогано. З іншого боку, ну, як людині не стати випадково ухилянтом, якщо він не побачить цього повідомлення? Можу сказати, що законодавство інших країн зобов'язане не просто доставляти повідомлення, а й впевнитись в тому, що особа ознайомлена. Вже є навіть судова практика по ТЦК, що якщо вони просто там в двері залишили повістку людині, це ще не означає, що людина з нею ознайомилася. А покарання наступає, якщо людина ознайомилась і не вчиняє ніяких дій. Вважаю, що в даному випадку тут треба доопрацьовувати законопроект і говорити, що не тільки повідомлення про доставлення, а повідомлення і про те, що людина ознайомилась. Тобто вона повинна там, я не знаю, щось нажати, що так ознайомилась, або там, я не знаю, відписати, що ознайомилась. Тобто треба документ саме про ознайомлення. Тоді людина може нести відповідальність. В іншому випадку це буде, ну, порушенням прав людини на те, що вона не отримала ще повідомлення, а вже її притягують до відповідальності. Ну і будуть випадки, коли людина буде мати поважні причини в лікарні, та взагалі, може, померла просто людина і не прочитала це повідомлення. А її встигнуть обмежити рух коштів від керування і все інше, розглянути питання. До речі, ну в нас же ж є, наприклад, випадки зараз, і вони часто трапляються і серед моїх знайомих, зокрема, коли людина вже мобілізувалася, вона перебуває у війську, вона перебуває на фронті, їй приходить додому повістка, що маєш з'явитися в військкомат в такий-то день на таку-то годину, а він вже мобілізований. Ну, це вирішить реєстр військовозобов'язаних, електронний реєстр військовозобов'язаних цю проблему? У мене там основне питання, а як військовослужбовці, які на фронті, будуть електронний цей реєстр заповнювати свої дані, і якщо вони дійсно отримують повістку, у мене деякі клієнти, друзі, які в армії, вони по 2-3 тижні не виходять на зв'язок взагалі. І ви представляєте, який буде скандал, якщо людина отримає повістку від свого, багато хто мобілізувався з інших ТЦК, тобто, ну, поїхали на заході країни, мобілізувалися, бо там по Харківській області багато які ТЦК не працювали в перші дні війни, і в них ще даних навіть немає про те, що людина служить. І військовий отримує блокування всіх карток через суд, бо в суді не буде таких даних.
І потім йому треба буде розблоковувати це, з'являтися до ТЦК, ТЦК писати виконавчу службу, і виконавча служба тоді розблоковувати. Або взагалі там права керування позбавлять людини. Ну, я вважаю, що тут треба надати великий строк по можливості оновити всі дані повністю. І за місяць це не можна буде зробити, враховуючи кількість працівників ТЦК, вони об'єктивно це просто не зможуть зробити. От, до речі, тут би я ще відзначила, що прописуються поважні причини неявки до територіального центру комплектування. Це перешкода стихійного лиху, хвороба призовника, дії країни-агресора або інші обставини, які позбавили можливості прибути у зазначений пункт і строк, смерть близького родича. Також до нововведень у разі ухвалення законопроєкту можна віднести надання можливості громадянам, засудженим на умовний термін, за бажанням мобілізуватися. Ну а міські адміністрації, місцеві органи влади забезпечують прибуття призовників в ТЦК. А як органи влади мають це забезпечувати? Ну, яким чином? Ну, в них мають бути там, я не знаю, в кожній міській адміністрації, обласній адміністрації ще якийсь підрозділ створений там для вилову ухилянтів, чи то людей, яким там приходять повістки, призовників, військовозобов'язаних, чи це в співпраці з Національною поліцією має відбуватися? Яким чином місцеві органи влади зможуть це забезпечити? Я можу сказати, що місцеві органи влади відповідно до законодавства можуть сприяти тільки проведенню мобілізації. Забезпечити її проведення, це не входить до їхніх повноважень відповідно до керівних документів, і вони не мають штату підрозділів, вони не мають права. До речі, поліції надається цим законодавчим актом змінами і право затримувати людей для доставлення в ТЦК для складання адміністративних протоколів. Тобто цю норму не виключили, і вона є і в цій редакції. Тобто я вважаю, що на органи безпосередньо місцевих державних адміністрацій, враховуючи їх обмежене фінансування, дуже багато і так завдань покладено. Крім цього завдання, і навряд чи вони зможуть сам забезпечити виконання, вони зможуть сприяти тільки. Угу. Знаєте, тут ви вже торкнулися і стосовно судових рішень, я б тут теж хотіла це окремо проговорити, оскільки одна з головних новацій оновленого законопроєкту, так це накладання обмежень на ухилянтів через суд. Тепер ТЦК зможуть звернутися до суду, який може накласти такі обмеження, як арешт на банківські рахунки та цінності, що зберігаються в банках, обмеження на виїзд за кордон і обмеження прав на керування автомобілем. Подібні положення були і в попередній редакції законопроєкту про мобілізацію, і тоді вони викликали бурхливе обговорення і серед юристів, і уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець також вказував на те, що такі обмеження є неконституційними, але все ж таки залишили їх, що через суд можна буде обмежити. На вашу думку, це має залишатися такі обмеження? Я розумію, що тут кажуть вже про таких жахливих, злосних ухилянтів, які там, я не знаю, можуть по квартирах своїх ховатися, нікуди не виходити місяцями, роками, щоб їм не видали повістку і їх там ніде не перестріли, або, можливо, ті, хто намагається річку Тису переплисти на гумових качечках. Але, тим не менше, і таким чином якось влада вважає, що намагаються сприяти тим, щоб люди не ухилялися від військової служби. Як ви гадаєте, чи потрібні ці обмеження, чи є вони конституційними, про те, що казав раніше омбудсмен Дмитро Лубінець, і чи це дійсно сприятиме людей не ухилятися від військової служби, навіть від військового обліку? Я розпочну з першого. В кожних змінах повинні бути баланс між правами людини, воєнним станом, який у нас йде, справедливістю і можливістю щось реалізувати.
З точки зору необхідності мобілізації, ми всі розуміємо, що великої кількості добровольців вже немає. Тобто, в першу чергу, є загальне питання, треба працювати з мотивацією, а не з покаранням, я вважаю. Далі, що стосується тих обмежень, що вводяться, до речі, вони можуть бути застосовані не до злісних ухилянтів, а до всіх, хто не з'явився по повістці. Тобто, що ми маємо? Ну, людина один раз не з'явилася, їй зразу обмежили рух коштів, право керування і все інше. Якщо розглядати, у нас і так по законодавству щодо тих, хто злісно ухиляється, є суттєві і штрафи, і у нас є кримінальна відповідальність від ухилення від мобілізації. Тобто, у нас вже механізм є, він працює. Тобто, щодо обмеження коштів, оскільки на даний час судова система в Україні належно працювати нормально не може. Вона має недофінансування, в тому числі для відправки поштової кореспонденції сторонам по справі. Вона перевантажена, наприклад, Львівський окружний адміністративний суд отримав 30 тисяч справ за минулий рік, а суддів там 20. Тобто кожен суддя розглянув 1500 справ. Я сумніваюся, що він всі сторінки в цих справах вичитував. Тобто, ну, це нереальне навантаження. А зараз ми ще декілька сотень тисяч справ додамо до судів. Тобто, спочатку треба вирішити питання з належністю роботи суду, щоб він міг працювати. Друге, забезпечити, щоб не було корупційних проявів, бо цим обмеженням коштів можуть користуватися і накладати на будь-кого ці санкції. Тобто на рівні районного РТЦК, ну, я взагалі вважаю, що немає сенсу давати такі повноваження. Більш того, не вирішено питання, а якщо людина знаходиться за кордоном, куди їй з'являтися? Там, а повістка прийшла, що з'явитися на наступний день. Мені взагалі не зрозуміло, чому ці повістки не прописаний строк, мінімальний, через який людина повинна з'явитися. Тобто до 17 її можуть прислати, щоб вона зранку, о 8 ранку вже була в ТЦК. Та вона може навіть не встигнути прочитати це. Тобто я вважаю, тут треба мінімальний строк, наприклад, там місяць-два вводити і конкретну дату проставляти. Підтягувати інші реєстри, щоб хоча б вияснити, людина служить чи ні. Ці рішення будуть набирати сили негайно. Тобто протягом 15 днів їх переглянули максимально і зразу ж арештували кошти. Сам строк і подання апеляційної скарги не зупиняє виконання цього рішення. Апеляційну скаргу будуть розглядати і півроку, і рік. Що ми маємо? Тобто в такій ситуації право на захист людини суттєво порушено. Я вважаю, що в тій редакції, яка прописана, ну, просто немає сенсу приймати взагалі як покарання. Більш того, спочатку, я ж говорю, треба провести всі технічні моменти до ладу, і роботу судової системи, і забезпечити її фінансування, забезпечити, щоб вона своєчасно могла всіх людей оповістити про те, що там подано відповідну заяву з ТЦК, плюс забезпечити, щоб люди могли з'явитися в ТЦК. А якщо в людини банально, ну просто немає там грошей на проїзд, чи вона знаходиться за кордоном, куди їй з'явитися, як, ну вона просто не встигне це зробити. Вирішити питання щодо чоловіків, які перебувають за кордоном, куди їм з'являтися, хто там веде військовий облік, до яких фахівців, щоб консульські установи могли видавати тоді військові квитки, там проходила військово-лікарська комісія особи і все інше. До речі, про закордон. Ось це цікавий момент про чоловіків за кордоном. Бо в цьому законопроєкті прописано, що громадяни, які перебувають за кордоном, то будь-які консульські дії в дипломатичних установах для чоловіків віком від 18 до 60 років, які є військовозобов'язаними, будуть здійснюватися за умови наявності в них військово-облікових документів. І це стосується, зокрема, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта тощо.
І ось ці обмеження стосовно, якщо не з'явився до ТЦК, про які ми вже говорили, вони, зокрема, стосуються і громадян, які перебувають за кордоном. І тут окремий момент. Є військовозобов'язаний, наприклад, який виїхав навіть не під час повномасштабного вторгнення. Це чоловік віком від 18 до 60 років, який проживає на території сусідньої Польщі, до прикладу. Візьмемо. І в нього немає військово-облікового документу. То це як? Консульство має його видавати, цей військово-обліковий документ? Чи він має повернутися до України, звідки його не випустять, зрозуміло, що, тому що він є військовозобов'язаним і виїзд чоловіків за кордон заборонений. І, відповідно, він тут отримає і більше не повернеться, якщо він працює в цій умовній Польщі. Як це має відбуватися? Бо мені, наприклад, це не зрозуміло. По-перше, не оформлюватимуть паспорт громадянина України, не вклеюватимуть умовну фотокартку, якщо виповнилася певна кількість років, це потрібно робити згідно із законодавством, або якісь консульські послуги потрібно отримати, дитину зареєструвати, до прикладу, якщо вона народилася за кордоном. Наших українців за кордоном нині багато. І жінок, і чоловіків, зокрема ті, які уїхали туди давно працювати. То як це буде? В першу чергу хотів би сказати, що зараз консульства не мають штату працівників для того, щоб вести військовий облік, не мають повноважень по видачі військових квитків, всіх військово-облікових документів, ініціювати проходження військово-лікарських комісій, і військово-лікарські комісії там не працюють. Тобто в такому форматі, якщо робити, і основне, а як це корелюється з міжнародним правом? Тобто ми своїх громадян за кордоном, які досить часто знаходяться під тимчасовим захистом інших країн, ми позбавляємо певних прав. Це не зовсім корелюється з міжнародними нормами, і фактично ми обмежуємо права за кордоном наших громадян. До нічого позитивного це не призведе. Тому я категорично проти в такому форматі. Може, з точки зору справедливості, я розумію, що є там питання до тих, хто незаконно виїхав, але там багато тих, хто виїхав на законних підставах. Для чого нам обмежувати їх всіляко в правах, обмежувати рух їхніх коштів? До речі, те, що обмежується рух коштів, оце такі норми, вони призводять до того, що люди починають з банківських карток, особи військовозобов'язаної, максимально знімати грошові кошти, щоб вони були готівкою. До чого це гарного приводить? Ні до чого. І розрахунки будуть йти готівкою, і фактично держава позбавляється певних обігових коштів. Плюс недосконалі норми по законодавству, вони завжди призводять до збільшення осіб, які виїжджають за кордон. Там просто на кордоні знову черги з чоловіків. І те, що вводять зараз для навіть тих, хто має право на відстрочку, наприклад, особи з інвалідністю, обов'язковість проходження військово-лікарської комісії, обов'язковість отримання військово-облікових документів, обов'язковість отримання відстрочки. Для чого? І людину без військово-облікових документів на кордоні тепер не пропустять. І тепер вона повинна ходити, просити це право на відстрочку в ТЦК, а це право, до речі, в законодавстві досить погано прописано. Ніде не прописано точні строки, коли повинна бути видана відстрочка, форма цієї відстрочки, хто приймає рішення, як оскаржується відмова і все інше. Тобто ми маємо якраз цей момент розписати по законодавству, і щоб людина, може, і вона в смартфоні захоче собі цю відстрочку оформлювати безпосередньо. Тобто я вбачаю, що тут щодо закордонних установ, тут і наших чоловіків, які знаходяться за кордоном, тут безліч питань, які треба врегулювати тоді по законодавству. Тобто я категорично проти ось так прописаних норм, які потім ми не будемо знати, як виконувати і для чого позбавляти людей вчинення всіх консульських дій.
А я тут, знаєте, нагадаю, що в нас влада неодноразово заявляла про те і спілкувалася з іншими країнами про те, щоб наших військовозобов'язаних якось повертати з-за кордону сюди до України. А якісь повноваження, консульство чи посольство України воно матиме, якщо людина там стоятиме на військовому обліку в дипломатичній установі за кордоном, якось зможуть вони примусово повернути їх до України? Тому що низка країн вже сказала, ну ми не будемо виловлювати ваших людей мобілізаційного віку, так, і депортувати їх там з Естонії, Польщі, Латвії, Литви, Німеччини до України. Ну, тобто це не те, чим має займатися країна, і в першу чергу йдеться про дотримання прав людини, яка там перебуває в їхній країні, і для Європейського Союзу це важливо. Але чи наші дипломати зможуть якось примусово військовозобов'язаних, яких там умовно зможуть мобілізувати, повернути до України? Я вам скажу, що в першу чергу екстрадиція сама по собі процедура проходить тільки якщо особа підозрюється або вчинила кримінальне правопорушення, або засуджена безпосередньо за кримінальне правопорушення. І там нереальна процедура, яку треба пройти, щоб людину з країни передати до її держави. По-друге, в цьому і в іншому роках міжнародне законодавство не змінювалося, і оскільки особа має право на перебуває там під тимчасовим захистом досить часто, то держава, де вона проживає, вона захищає її від порушення її прав. Тобто це виключні випадки, коли будуть передавати в Україну цих людей. Ну і основні економічні чинники. Більшість наших громадян вже там працюють, витрачають грошові кошти, платять податки. Наскільки іншим країнам вигідно повертати цих людей в Україну? Я не думаю, що дуже вигідно. Більш того, це певна робоча сила, це досить гарні інтелектуальні люди, багато хто з яких виїхав. Я б тут ще сказав, нам треба створювати в країні норми, через які людина захоче повертатися сюди, а не якось обмежувати її права, щоб вона взагалі не хотіла сюди повертатися і хотіла тільки виїхати. Бо в основному, спілкуючись з тими, хто виїжджає, можу сказати, що основне питання у них не війна, а дії влади. Тобто оце законодавство, яке постійно незрозуміло, як змінюється, оце постійне обмеження прав, причому вибіркове обмеження прав. Ми бачимо, як безліч людей повиїжджало і по системі шлях, і все інше. А в той же час по тих людях, хто сумлінно там має право на відстрочки, виносяться рішення: а давайте тепер військово-облікові документи, а давайте тепер відстрочки отримувати, а ми вас не будемо випускати за кордон. Ну ми ж не повинні перетворюватись в Північну Корею, які кордони закриті. Я взагалі вважаю, що треба побачити, от скільки збільшилась кількість розлучень через те, що родини перебувають за кордоном в нашій державі, і наскільки зменшилась і народжуваність, і все інше. Тобто треба працювати для мобілізації і для повернення людей саме з мотивацією, а не лише там з обмеженням їхніх прав. Бо чим більше ми обмежуємо, тим менше бажання у людей щось робити. Це зрозуміло. Але з іншого боку, все ж це націлене на те, щоб зробити відпочинок для тих військових, які вже перебувають майже 2 роки на фронті, які як пішли або добровольцями, або їх мобілізували, і щоб для них була демобілізація. Цим законопроєктом закладена демобілізація через 36 місяців після служби. Народні депутати зараз кажуть, що в цілому цей законопроєкт може бути ухвалений лише в березні. Коли можуть зміни запрацювати в принципі, там же ж відповідно буде певний строк, щоб ті військовозобов'язані, які там не стоять на обліку ще, або яким треба уточнити дані, вони, здається, протягом 90 днів мають прийти до ТЦК і оновити всі ці дані. Той самий електронний реєстр
оберіг, я так розумію, він не запрацює прямо тут і одразу, тому що це теж певна підготовка цієї системи, щоб вона в один прекрасний момент не впала. І, ну, як ви теж казали, було вже з електронними деклараціями. Бо тут, я знаю, ми з мамою завжди щороку заповнюємо, і це завжди якийсь просто відбувається квест, як зберегти ту декларацію. Щоб так не сталося з тим самим оберігом, коли будуть всі масово ринуться його заповнювати, оновлювати свої дані, а він впаде і неможливо буде нічого зробити, ні зайти, і він просто не працюватиме. Отож, тут насправді про те, а як скоро це може запрацювати, як скоро тоді може настати ця демобілізація для військових, які служать вже давно, оскільки навіть про нових мобілізованих 2-3 місяці має пройти підготовка. Тобто цей процес все ж таки розтягнеться приблизно десь на рік, мабуть, так? Знаєте, спілкуючись з військовими, я від них почув гарну фразу, по законопроектах, які маються, от як вони їх розцінюють взагалі. І вони їх розцінюють так, що гарний законопроект – це законопроект, за який чиновник не получить по обличчю від військового. Оце гарний законопроект, тобто який з реаліями життя проходить. Тому справа, і тут, в принципі, і правильно проводити і ротацію, і зміну тих людей, хто воює з перших днів війни. До речі, їх багато вже і звільнилося, і загинуло. Я просто багато працюю з військовослужбовцями, з їхніми родинами. Можу вам сказати, що тих, хто з перших днів воює, їх залишається все менше, менше і менше, на жаль. І тому тут основне питання – 36 місяців взяли. Я проти такого строку недиференційованого. 36 місяців просидіти в ТЦК умовного Ужгороду на службі з першого дня війни і 36 місяців побувати в штурмовій групі 80-ї Львівської бригади – це різні речі. 3 роки штурмовику вижити – це досить складно. І прирівнювати цей термін – це несправедливо. Це різна служба взагалі. Тобто я тут бачаю, що треба проводити, скажімо так, або певний перелік бойових посад, які є, що там, наприклад, служба демобілізації можливо після 12 чи 18 місяців. По небойових посадах, наприклад, 24, 36, тут я вже не скажу, в залежності від виконання завдань. Повинна бути градація. По-друге, це мотивує людей. Хтось вирішить побути краще десь в штабі в Ужгороді і 36 місяців послужити, а хтось вирішить послужити рік, але в штурмових групах, і потім набути право, в тому числі виїжджати за кордон. Взагалі, встановлений строк, він потрібний. Людина не може йти по мобілізації, як в царській армії, на 25 років. Вона теж потребує повернення. Ми багато працюємо з, скажімо так, тими, хто повертається, нашими захисниками з психологічними проблемами хлопців. Бо 2 роки на війні – це досить складно. І складні в них і родинні відносини в сім'ях. Не всі сім'ї розуміють, чому їхні чоловіки постійно знаходяться на фронті, а не вдома. Тобто тут комплексно треба до цього підходити, і питання мобілізації, воно правильно, те, що зменшується кількість, можливо, відстрочок, але суспільство потребує справедливої мобілізації. Тобто, якщо це мобілізація, то для всіх. І син якогось простого робітника і син чиновника, який чомусь за кордоном і виставляє гарні фотки в Інстаграмі, вони однаково повинні бути мобілізовані, а не так, що в нас йде якась вибіркова мобілізація. До речі, про вибіркову мобілізацію. Щодо народних депутатів. Так от, в суспільстві теж неодноразово і серед наших глядачів вони висловлювали таку думку, що потрібно народних депутатів теж мобілізовувати. За принципом ротації, наприклад, 10% від Верховної Ради мобілізуються, служать там певний час, кілька місяців, півроку, потім решта 10% мобілізуються. І так вони змінюються, і що це
мовляв, там не вплине на роботу Верховної Ради. Чи потрібно це робити, такі якісь, я не знаю, наскільки це реально можна таку схему запровадити, але щодо мобілізації народних депутатів, а чи потрібно це робити? Тому що про органи місцевої влади там написано, що голови, там, очільники рад місцевих, сільських, вони не мобілізуються, вони мають відстрочку, це точно, а решта там мають там 50% від того складу, який там працює в цій самій раді. Щодо народних депутатів, то чи треба їх мобілізовувати? Можу сказати, в першу чергу у нас трошки там неправильно рахують, бо там десь близько 400 зараз народних депутатів там у нас наявності. Якщо частину мобілізовувати, то ми розуміємо, що з них багато досить жінок, багато хто має право на інші відстрочки, в тому числі за віком і всі інші, і не може бути мобілізований. Тобто, колись десь я читав аналітику, там взагалі осіб, яких можна мобілізувати, десь 30-40 людей може бути, тобто близько 10%. І ще з них ротації, тобто це мобілізація там по 5-6 депутатів. Основний запит суспільства у військових, напевно, на те, щоб народні депутати побачили умови, які вони складають для тих військових, які перебувають на фронті. Це основний запит від суспільства і від військових. Тут не питання в тому, що саме народних депутатів, щоб вони побачили реалії, які йдуть. Я знаю тих народних депутатів, які постійно їздять на фронт. А тут питання, якщо будуть мобілізовувати народних депутатів, то куди будуть мобілізовувати? Бо багато, скажімо так, вибіркової мобілізації, і деякі мобілізовуються в ТЦК і там сидять всю війну, і все гарно в них. В принципі, може так бути і з народним депутатом, він десь в Ужгороді буде проходити службу в ТЦК і іноді там з'являтися. Тому, якщо навіть це потрібно з чіткими критеріями зробити і взагалі глянути, а що там по ситуації, скільки осіб не мають з народних депутатів права на відстрочку. По інших підставах, крім того, що вони народні депутати. Ми, кажучи про справедливість, зокрема, ось таку думку висказав командир 118-ї бригади територіальної оборони Стуженко щодо того, як має працювати ТЦК на його думку і якою має бути мобілізація. Давайте його послухаємо, і в мене буде до вас питання. Не зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, тільки так, інакше ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони підуть на Польщу. Тільки за ними, за спинами буде стояти хтось, хто буде стріляти їм в спину, щоб вони йшли. Тут про думки, так, і серед військових вони такі ж є, і багато критики щодо ухилянтів є. Я не кажу, що в нас, на жаль, в нас є ці приклади, які там намагаються переплести річку Тису. Сьогодні задумалися, чи є хеппі-енди так звані, чи дійсно комусь це вдалося зробити. Бо, як правило, в нас кажуть про тих, кому це не вдалося зробити, кого спіймали, або хто, не дай Боже, там і втопився в тій річці. Але, тим не менше, військові, зокрема, і не тільки цей, кажуть про те, що потрібно жорстку мобілізацію проводити, що потрібно активніше її проводити. Ми ж говоримо, зокрема, і про
якусь реформу територіальних центрів комплектування, щоб вони навпаки поводилися більш людяно, без затягування в бусики людей і відвезення в невідомому напрямку. То на вашу думку, якою має бути поведінка територіального центру комплектування, як вони мають діяти і чи потрібна дійсно така жорстка мобілізація, про яку каже командир? Ну, я вам можу сказати з прикладами. 10 років прослужив в армії. Я застав цю строкову службу людей, коли їх якраз затягали в військкомати, і їх далі називається командир, з ними робить що завгодно, щоб він був мотивований служити. 24 лютого у нас ТЦК не працювали майже. Особливо там по Сходу, по Півдню, але люди приходили і стояли черги. Можливо, щось не так стало з мотивацією, чому люди не приходять зараз, чому масово звільняються з військовим. В першу чергу треба працювати з питаннями в армії з тими, хто вже служить. Що не так, що вони звільняються? Вони звільняються в основному не через втому. Вони звільняються тому, що не дотримуються їхні соціальні гарантії. Тому що за поранення він повинен судитися з військовою частиною. Що йому кошти обіцяли на початку війни 100 тисяч на місяць і середня заробітна плата на підприємстві. Тепер, люди отримали 120-150 тисяч, і враховуючи той рівень цін, це було гарне грошове забезпечення для нього і його родини. Зараз він отримує 20 тисяч, а іноді, коли отримує поранення, його просто переводять розпорядження і він отримує 625 гривень за місяць. За що йому утримувати родину? Тобто, якраз в армії проходить демотивація. Можемо поговорити про те, що близько 100 тисяч осіб вже самовільно покинули військову частину. Багато з них тих, а це 10% армії. Ми якраз говоримо про них і розуміємо, що багато з них це ті, кого затягували в бусику. Якщо він не хоче служити, сьогодні його затягнули в бусик, вчора посадили в навчальному центрі. Навчального центру відвезли в бойову бригаду, бо бойові бригади він кинув автомат і пішов з позиції, або здався в полон. Гарно, якщо, скажімо так, це закінчилось тим, що лише він постраждав. Але якщо, як по деяких ділянках фронту, 30-40 відмовників, які відмовляються виконувати накази, внаслідок цього здаються певні позиції. І сусідня бригада не може виконувати бойові завдання. Тобто з такими відмовниками, з ними треба працювати. Що не так там з мотивацією? Це в першу чергу. По-друге, максимально надати можливість. В перші дні війни у нас військові частини приймали без ТЦК всіх добровольців. І система нормально працювала. Дати можливість військовим частинам самим без ТЦК приймати людей. І люди будуть приходити. Надати певні соціальні гарантії. Якщо ми обіцяли 15 мільйонів по кожному нашому загиблому герою, то 15 мільйонів треба виділяти, а не 15 мільйонів спочатку виділяли, зараз грошей нема, тепер по 3 мільйони виділяємо і на декілька років розстрочимо це. А 3 мільйони нема, а прийде вам 100 тисяч тепер, бо грошей в державі нема. Тобто ми, якщо щось гарантуємо, ми повинні це виконувати. Бо ненормально виглядає, коли нема грошей по загиблих компенсацій проводити, але є гроші на будівництво шкіл на 300-400 мільйонів проведення ремонтів. Це просто ненормально виглядає для військових. Яка буде мотивація для тих, хто служить, бачити, що по їхньому загиблому товаришу родина півроку не може отримати ніякі виплати? Це ненормально. Давайте глянемо, скільки кількість справ в судах військових до військових частин. Дуже велика по невиплатах. Тому тут треба працювати з тим, щоб спочатку не порушувалися права тих, хто вже служить. А постійно затягувати в бусик, можливо, з когось з них і там подальшому вийде з гарною мотивацією людина.
А якщо не вийде і він буде в самовільному залишенні військової частини, кине зброю і поїде. Тому я такий метод силовий не дуже підтримую і вважаю, що держава може і повинна працювати в напрямку мотивації. Наостанок я вам задам питання, тому що сьогодні ми говоримо і про військовополонених. Відбувся черговий обмін, на щастя, 207 наших військових повернулися додому. Але торкаючись цього ж законопроєкту, то для військовополонених, які повернулися з російського полону, їм дають додаткових 90 днів відпустки після того, як вони повертаються. І знаєте, в мене тут завжди виникає питання, а чи варто військовополоненому повертатися знов до лав Збройних сил України? Вони пережили неабиякий стрес, багато з них пережили тортури в російському полоні. І чи потрібно, в принципі, їх залишати у війську? Можливо, за бажанням. Є ті, хто хоче повернутися і хоче далі мститися ворогу. А можуть бути і ті, хто не хоче повертатися, і вони перенесли таке психічне навантаження там, що не зможуть далі бути корисними в Збройних силах України. Чи потрібно ці зміни вносити? Адже зараз, я так розумію, це обов'язково, що вони залишаються в лавах ЗСУ, але мають додаткові 90 діб відпустки. Можу сказати, що обговорення того, що військових, які побували в полоні, надати право на звільнення, воно йде досить давно. І чому йде, до речі, це прописано і в Женевських конвенціях, і Росія постійно на цьому наголошує, що навіть в полонених вони відбирають якісь підписки про те, що вони не будуть повертатися, служити більше, щоб їх подати на обмін. І таке мені розповідали мої друзі та клієнти. Хотів би сказати, що тут, коли розглядається це питання, є і певна недовіра до тих, хто в чомусь повертається, бо вони відсиділи в полоні, їх багато перевіряють на можливість співпраці з ворогом. Тут основне питання, якщо надати можливість військовополоненим звільнятися, є ризик того, що особи зможуть добровільно здаватися в полон, для того, щоб їх в подальшому обмінювали і звільнялися з Збройних сил. От тут це питання і ризик, я так розумію, що прослідковують, щоб не було таких вчинків масових. Бо особа буде розуміти, що це підстава для її звільнення, здалася в полон, здала позиції, зрадила державі, здала в полон, її обміняли і потім звільняється з Збройних сил України на цій підставі. Це одне з питань, яке обговорюють, тому я в цілому за, щоб залишили цю норму по звільненню наших військовослужбовців, бо у них, які побували в полоні, бо у них і підірване здоров'я, і психологічний стан не один з найкращих. Але це робити добровільно. Ті, хто хочуть, можуть проходити службу, ті, хто не хочуть, щоб вони могли звільнитися. Дякую вам, Романе, за ваші роз'яснення, за ваш час. Ми стежимо, як далі буде розвиватися, тому що це другий вже варіант законопроєкту, який прийшов до Верховної Ради, але після першого читання він може бути змінений поправками від народних депутатів, до чого вони там домовляться і до якого компромісу дійдуть. Тому ще буде про що говорити, насправді, до того, як цей законопроєкт, насправді, буде ухвалений повністю, в цілому і почне діяти. Дякую вам. Дякую вам, до побачення. На все добре.